Леонід Данільчик. Цикл оповідань «Хутір Мазури». Весь цикл оповідань «Хутір Мазури» ви можете прослухати у нас на каналі у списку відтворення з одноіменною назвою «Хутір Мазури». Оповідання «Живий» підкреслено. Ранкову тишу сколихувало ледь-ледь чутне сопіння. Льоня не поворушився, прислухався, ще мав час. Безшумно зісковзнув на підлогу і одразу опинився затиснутий між газовою плитою, пошарпаним сервантом та власним ліжком. Чоловік звичним жестом оминув зіткнення із лампочкою на низькій стелі, набрав з відра в чайник воду і поставив на газ. Облаштоване на горищі помешкання не мало санвузла, і воду доводилось приносити із другого поверху. Льоня розвернувся і довго дивився у дивне вікно над ліжком. Воно визирало у комору. Комора теж мала вікно, якраз навпроти кухонного, і сонце таки мало змогу проникати у мініатюрну кухню. До підніжжя та узголів'я ліжка тулились двері. Одні вели назовні у коридор, інші – невелику шпаківню кімнати. Льоня не втерпів і, ризикуючи розбудити дружину та доньку, зазирнув у покій. Два пошарпані дивани підпирали протилежні стіни. Праворуч, обійнявшись, тихо сопіли милі серцю душі. Ліворуч спальне місце пустувало. Теща уже від світанку горбатилась на плантаціях ботанічного саду. Кутки кімнати займали шафи, газовий п'єц, чорний білий телевізор «Рекорд» і етажерка. Проти дверей над столом зяяло віконце з мальовничим краєвидом на пишний дендропарк. Потрібно купити люстру. Але Льоня одразу відкинув ідею. Радянська індустрія 80-х не пропонувала скромних світильників, а масивний абажур напрочуд швидко перетвориться на скляні уламки у тісному приміщенні висотою в 2 метри. Тихо прикрив двері. Чайник уже обурено булькотів. Льоня поставив запарюватись чай. Вийшов у коридор, сплюнув у помийне відро та підступив до холодильника. Недавно придбаний Донбас не мав жодних шансів розміститись всередині помешкання і мусів ображено тарахкотіти між дверима в комору та перилами гвинтових сходів. Льоня оглянув міст холодильної камери, погладив пакет сардельок, наче малих кошенят, взяв масло і закрив дверцята. Традиційний сніданок містив міцний чай, скипку кирпича з маслом та сіллю і сигарету «Орбіта». Гвинтові сходи провели Льоню з 3-го поверху додолу. Під'їзд випустив у сонячний ранок. Чоловік не пішов дорогою до прохідної ботсаду, а скористався стежкою та шпарою у паркані, дістався до стадіону і вже звідти попрямував на роботу. Ідучи звичним шляхом, доведеться минати парники, де в землі поралася теща. Не хотів бачити її важкої праці. Вистачало тих поглядів у закутому в шпаківню просторі. Поглядів повних розуміння та співчуття. Повних прагнення допомогти, поставити молоду сім'ю на ноги. Добре знав долю Ярослави. Від сільських злиднів до міського рабства. Усвідомлював, як матір прагнула кращого життя для власної доньки. Донечку, котру виплекала сама без чоловіка. Льоня схопив на ходу кленову гілку, зламав і почав нервово поплескувати нею по стегну. Викинув. Припалив сигарету та продовжив рух. Завиднівся пагорб слави. Вічний вогонь шарпався в легких поривах вітру. Вуглик сигарети попік пальці. Льоня викинув недопалок,
закусив верхню губу і подумав, що варто було поголитись. Думки далі тривожили буйну голову. Не хотів, щоб його здорового, здібного, молодого хтось ставив на ноги. Просував, допомагав. Сам досягне. Доведе всім, що впорається. Не потрібно йому стелити доріжку. Кутик губ злостиво смикнувся. Не допускав думки, що теща буде випрошувати, вимолювати, а він смакуватиме плоди її принижень. Не піде він в технікум по блату. Не буде Ярослава Павлівна відробляти його навчання на чиновницьких дачах, живцювати задармо трояндові сади. Льоня стрепенувся, сплюнув, стояв перед брамою заводу. Промайнув прохідну, почалась довга череда вітань та рукостискань. Врешті роздягальня, невимушені, дещо брутальні чоловічі жарти і початок зміни у ремонтній бригаді. Молодого, здібного майстра одразу призначили в цех для незрячих. Сліпі виконували звичні маніпуляції за спеціально облаштованими верстатами. На заводі завжди щось виходить з ладу, і без роботи сидіти не доводилось. Проте один верстат ламався із запеклою систематичністю. Цього ранку робота з нього і почалась. Льоня оглянув оператора верстата. Степан розгублено посміхався в нікуди, кліпаючи незрячими очима під темними окулярами. Ремонт не зайняв багато часу. Накидна гайка відкрутилась і через перекіс заклинило вал. На щастя, деталі не погнуло, і все звелось до звичного налагодження вузлів. Льоня задумався. Минулого разу він замінив шайбу-гровер на контргайку, чим унеможливив рецидив розкручування. Наразі стрижень гвинта пустував. Ані шайби, ані контргайки. Гмикнув, витер руки та довго підозріло дивився на Степана. Оператор наче відчув неприязнь. Напомацьки просунувся до робочого місця і, не дякуючи, приступив до праці. Льоня потупав, вдаючи, що віддалився. Степан лиш усміхнувся на таку недолугу хитрість. Льоня ще трішки поспостерігав і врешті рушив до комори ремонтників. Мужики втихеньку випивали. Зазвичай Льоня не відмовлявся, але цього разу не було апетиту, тому лише відмахнувся та закурив. Роботи не було, усе працювало, і веселих ремонтників спокусило катання на возиках. В гаморі виробництва сліпі працівники ігнорували дивні звуки, хоча розуміли, що ремонтники добрались і займаються глупствами. Льоня зістрибнув із возика та завмер поруч Степана. Той стояв за вимкнутим конвеєром, зосереджено викручував болти із ведучого валу. Промацав наслідки своїх трудів, задоволено собі кивнув. Задумка була проста та ефективна. Вібрація згодом завершить почате. Послаблене кріплення відвалиться, вал злетить і наробить багато шкоди. Ймовірно, навіть непоправної, але все це вже відбудеться на наступній зміні. Льоня ступив крок і з розмаху влупив Степанові по потилиці. Темні окуляри злетіли та задзеленчали розбитим склом. Під наступним ударом хруснув ніс, і Степан заверещав. Розмазав кров по обличчю та робі. Забився під верстат, не знаючи звідки чекати нової атаки. Анфас Леніна з докором поглядав зі стіни. Льоні захотілось вирівняти косо закріплений портрет і плюнути на вицвілу лисину. Бригадир, наче передбачивши такий намір, застережливо постукав пальцем по столу і мовив: «Пив?» Не чекаючи відповіді,
відмахнувся і доповнив. Це вже не має значення. Льоня перевів погляд з вождя усіх робітників на безпосереднього начальника. Той продовжив. Знайшов причину хронічної поломки конвеєра? Знайшов. Бригадир плеснув долонею по засмальцьованому столу і прогарчав. Не так, Льоню, станки ремонтують. Не так усувають недоліки. Зітхнув, скривився і тихо, пересилюючи себе, переказав чуже, непогоджене з ним рішення вищого керівництва. Одним словом, замнемо скандал. Пиши заяву по взаємній згоді і шукай нову роботу. Губи в Льоні беззвучно заворушились. Бригадир щитав німу брутальну лайку і слідом почув гнівну тираду. Нахер він мене підставляв? Там аварія могла бути. Оператор би без рук лишився. А я б що, сів? Бригадир відвів погляд та винувато пояснив. Ну, бля, серед здорових є недоумки, а тут... Покривився. Степану всі винні. Весь світ должен йому, бо, бля, він сліпий. Розумієш? Комплекси в нього. Чи що там, бля, психіка? Короче, ти читав інструктажі. Там правильного поводження. Знову покривився. Ви самі вон належитесь і херньою страдаєте. Так то шутки раді, для сміху, а він назло. Я що йому винен? Я не окуліст, я ремонтник, а Степан свого, сліпого, під травму підставляв. Бля, Льоню, ти йому ніс зламав, ти нормальний? Незрячому, бля, інваліду. Радуйся, що без мінтів і не по статті виганяють. Льоня зирнув на Леніна, не знайшов в його сліпому фотопогляді підтримки і потупився. По винуватому обличчю бригадира зрозумів, що той відбивав його як міг, але не відбив. По столу ковзнув аркуш. Підкотилась кулькова ручка, десь віддаля пролунав повний прикрості голос. «Пиши, бля!» Дорога додому тягнулась безкінечно. За один крок Льоня подумки досягав, підкорював, тріумфував і доводив усьому світу, а в першу чергу самому собі, а наступного кроку впадав у розпач. Крони дендропарку заспокійливо шепотіли. Погода усміхалась, і емоції потихеньку втамувались. Оленка стояла поруч клумби. Лівицею затискала одну надкушену сардельку, а правицею – погризану другу. Задумливо, навіть якось поетично спостерігала за наближенням батька і неквапно почергово прикладалась до м'ясних смаколиків. Льоня не втримав усмішки. Підхопив доньку та посадив собі на плечі. Оленка почала довге щебетання із короткими павзами для поглинання делікатесів. Не задумуючись, Льоня рушив за межі ботсаду. Промайнули повз Личаківський цвинтар і опинились на розі поруч трамвайної зупинки. Задрипане кафе наповнювали чоловіки з малолітніми дітьми. Слідуючи установленій тут традиції, Льоня отримав свої 100 грам березового соку, а Оленка – натуральний яблучний сік із кулькою морозива. «Тату, а чому ви не кладете собі морозиво в сочок?» Льоня залпом випив горілку, шморгнув носом і примружено усміхнувся. «Не люблю розтягувати задоволення». Батько пожвавішав. Світ дещо набрав барв. Наступна сотка розвіяла останні хмари суму. Весела пара вирушила у мандрівку трамваєм та прогулянку пагорбом слави. Оленка нерішуче пригальмувала поруч вітрини іграшкового магазину. Нишком зітхнула та знову весело вхопилась за батькову руку. Льоня зупинився.
окинув зверхнім хмільним поглядом вивіску «Дитячий світ». Витягнув губи в трубочку, дістав гаманець. Крупна сума розрахункової виплати залоскотала долоні. Льоня міцно стиснув дончину руку і рішуче, наче у вирішальну битву, вступив у магазин. Ганя стримано усміхнулась на яскравий розгардіяж іграшок, п'яненьку гордовитість чоловіка і веселе щебетання доньки. Не стала розпитувати деталей, лише дещо награно потішилась покупкам. Несподівана щедрість і випари так званого березового соку швидше насторожували, ніж тішили. Ганя вирішила не ділитись своїми власними переживаннями та подалась готувати вечерю. Льоня підвівся і ступив слідом. Мало не вдарився об низький одвірок та, заледь втримуючи рівновагу, всівся на своє ліжко. Дружина ніяково, розсіяно перекладала кухонне приладдя. Льоня почекав схвалення покупок. Не дочекався. Врешті усвідомив, що Ганя прийшла на диво пізно. Спробував спіймати її погляд. Павза затяглась. Крізь хміль Льоня врешті зрозумів, що дружина здогадалась про звільнення і тепер не наважується повідомити щось більш важливе. Те, де вона була і чого затрималась. Опустив обличчя в долоні. Важко зітхнув. Визирнув і цього разу спіткав розгублений і чомусь винуватий Ганин погляд. Дружина машинально пестила руками свій живіт. Льоня невпевнено підвівся. Обійняв кохану і тихо спитав у саме вушко. «Давно?» Не розчув відповіді, проте і не намагався. Вагітність лягла непідйомною ношею на сімейний бюджет. Відсутність роботи не давала жодних шансів прогодувати другу дитину. Льоня й сутулився під важким тягарем думок. Промайнуло «аборт». Ганною сіпнуло, наче слово прозвучало вголос. Перезирнулись і одразу відвели погляди в сум'ятті суперечливих відчуттів. Повернулась втомлена, проте говірка Ярослава. За вечерею розпитала дітей про день. Не почула нічого незвичного, небуденного. Погомоніла серед новеньких іграшок з онукою, уважно оглянула доньку, потім зятя. Прикрила двері в кімнату і почала готуватися до сну. Дорогою в клініку не розмовляли. Та й загалом ніхто нічого не обговорював. Про що було говорити? Рішення нав'язалось само. Йому ніхто не опирався. Лише винуваті погляди, короткі обмовки, односкладові відповіді на такі ж обірвані запитання. В якомусь трансі пройшли приймальню. Проникли у зашарпані коридори із скрипучим паркетом. Інтуїтивно зупинились перед потрібним кабінетом. Льоня підняв кулак з виставленим зігнутим вказівним пальцем, але не постукав. Поглянув на Ганю. «Я не сказала мамі». Фраза прозвучала, наче зізнання у зраді. Не порадитись з Ярославою? Не зважити на її думку, на думку жінки, на потугах котрої трималася сім'я? Льоня стиснув кулак і відвів руку. Взяв під лікоть дружину і, закусивши губи, подружжя вирушило на непросту розмову. «То є гріх! Гріх!» Від крику бабусі Оленка скулилась і не наважилась пройти у кімнату. Тихо сіла на кухні на батькове ліжко. Потім зісковзнула і пірнула під стіл. «Я не дозволю!» Долоня жінки рішуче ляснула по столу. Льоня стискав та розтискав кулаки, тамуючи роздратування. На устах жевріли десятки аргументів.
від етичних до практичних, але жоден з них не зірвався звуком. Не зірвався тому, що Льоня боявся тих слів більше, ніж будь-хто у кімнаті. Ненавидів себе за ці раціональні і моральні доводи. Вирощений поряд з ненависним відчимом, прагнув стати гідним батьком, довести всім, що він буде кращим батьком, найкращим батьком, і тому картав себе за свою слабкість, за майже скоєний непоправний вчинок. Поглянув на Ганю. Кутики губ у дружини тремтіли. Стримувала недоречну усмішку, котру спонукало полегшення. Гнівна буря знесла непомітну ношу незваженого вибору. Рішучість Ярослави створила твердий ґрунт під ногами. Гані хотілося пригорнутись до мами, але та все ще лютувала. «Я тебе сама на ноги поставила! Що тобі бракувало? Сама, без чоловіка, з батьками-інвалідами. А ви що? Ви що?» Слава знову гепнула долонею по столу, аби не вилаятись. Повернулася до зятя. «А ти? Ти?» Льоня вирішив не розвивати сварку. Рішення прийнято. Підвівся та зробив крок до дверей. «А ти куди?» «На роботу», – відповів, не обертаючись. «На яку?» – уже тихіше спитала Слава. Льоня гмикнув, усміхнувся одним кутиком губ і вийшов у пошуках заробітку. В кімнаті затихло. Оленка вибралась з-під столу і зазирнула в кімнату. Бабуся кричала і лаялась вперше, що сильно злякало дитину. Мала боязко обійшла Славу, вмостилась Гані на коліна та голосно прошепотіла прямо у вухо. «Чого бабуся свариться?» Ярослава зирнула на онуку, опанувала себе і сіла поруч на диван. Ганя схилила їй на плече голову. Отримала у відповідь ніжні обійми. «То вона так тішиться, що в тебе буде братик!» Так само голосно прошепотіла Ганя. Олена розкрила альбом із старими світлинами. Витягла фото, де хлопчик зосереджено щось обмірковує, вперше опанувавши нічний горщик. Хотіла подражнити брата, але з-під фото випав аркуш. Нагнулась і підняла. Пожовкла від часу довідка по-канцелярськи сухо сповіщала, що Ганна Іванівна справді в певні дати знаходилась у пологовому будинку, результатом чого стала поява дитини. Синьою кульковою ручкою незграбно надряпані символи повідомляли вагу і ріст. В графі «Стать» підкреслено «Хлопчик». В наступній графі «Живий». Оленка поглянула на брата, що заклопотано порався з безнадійним ремонтом міксера, пригадала дивну сварку із дитинства і вирішила поставити довідку у рамку. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.